Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з РЕБами? Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. Ну як так можна? Ігор Кондратюк сьогодні записує відеозвернення до колеги Юрія Горбунова і закликає не брати у держави 33 мільйони гривень на серіал, коли люди скидаються на дрони. Кондратюк закликає Горбунова не брати гроші в держави на виділення і створення нового серіалу. Адже це величезна сума, яка могла б піти на користь Збройних сил України. Нагадаю, 18 липня студія Горбунова Прототип Продакшн і ДП підписали угоду. Контракт мультимедійна платформа «Іномовлення України» на створення серіалу «СМТ Інгулець». На роботи над серіалом виділили 33 мільйони гривень коштів з держбюджету, пише Цензорнет. Новина про виділення такої суми з держбюджету обурила Кондратюка та багатьох українців. Він порівняв дві новини, які з'явилися майже одночасно: про оголошення збору Сергія Притули і виділення коштів на виробництво серіалу. Аби надати розголос у цій ситуації, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі про це, що думаєте ви, чи варто зараз витрачати такі шалені кошти на виробництво серіалу. Я розумію, що це буде українською мовою, що також потрібно піднімати культуру, допомагати митцям українським, але що зараз на часі, що зараз важливіше? От що питає Кондратюк. Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула, його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на 120 мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє 33 мільйона гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, «СМТ Інгулець» продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з РЕБами? Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може вони хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю. Залишіть вашу думку, адже вона важлива, і певні діячі будуть читати коментарі і зроблять висновок. В кінці Кондратюк підписав ось це відеозвернення: вибір простий: або дрони, або серіали і барабани. Але останніми рашиста з України не вигониш. Якщо й давати гроші кінобізнесу під час війни, то на документальні фільми, які фіксуватимуть силу і незламність Збройних сил України, трагедію та героїзм українців і злочини російських варварів-окупантів. Так підписав своє звернення Ігор Кондратюк. Що думаєте ви? Напишіть. І чекаємо також відповіді від власне Кондратюка. Уже пройшло 3 години після звернення, але відповіді в мережі я не знайшов.